Довгі черги та тривалі очікування на необхідні документи. Так раніше надавали адміністративні послуги бурштинцям. Довго і незручно, кажуть мешканці міста. Більше так не буде, вирішили у міській раді разом із ДТЕК «Бурштинська ТЕС». І звернулись до європейського проекту «ЮЛІД», який купує для українських центрів надання адміністративних послуг, меблі та техніку. Проте приміщення спершу треба було відремонтувати. Капітально. Востаннє це робили років 20 тому. Енергетики готові вкладати гроші. Компанія виділила в бюджеті 1 400 000 гривень, які передбачені для проведення власне приміщення, яке надала міська рада. Це приміщення на вулиці Січових Стрільців. Зараз там іде реконструкція і буде центр такий якісний, сучасний. Я думаю, що це буде один з найкращих у Франківській області центрів надання адміністративних послуг. Завершити ремонт планують у червні і надаватимуть розширений спектр адміністративних послуг не лише мешканцям Бурштина. ЦНАП – це не тільки дві-три функції. Ми хочемо, щоб там були відділ субсидій, соціальне забезпечення, тобто всі ті необхідні адміністративні послуги, які сьогодні в переліку. А їх у нас близько 80 може отримувати мешканці Бурштина, Рогатинського району, мешканці навколишніх сіл. Відкриють центр надання адміністративних послуг у Бурштині вже цього року.